Всім привіт! Ви на каналі Сашенька Лайфлог. Сьогодні у нас четверг, уже 12, уже майже година дня. Я вдома. А вдома чому? Тому що у нас два дня вихідних на роботі. Такі воно і є. Я з'їздила в магазин, трошечки скупилася, геть по мінімалочці. Тому два рази я була в Теді. І один раз у Нетто. Так, в Теді я купила ось такий чайничок. Зараз буду Ніколь робити чай цілющий. Ось таку формочку для льоду. Якраз я буду в неї потім суміш розетити, розтирати і ставити в морозильну камеру. Це стоїть єврик, це стоїть 6 євро. Хоча на баночці, на чайнику написано 7. Я і продавчиня дуже здивувалися. Далі я купила ручки. Мені потрібні звичайні сині ручки. Такий ось блокнот. Він мені потрібен для діла. То, оскільки я не можу совладати з принтером. Він щось не піддається моїм діям. Далі я купила ось такий маленький насіння м'яти. Єврик, до речі, стоїть в Теді. Далі я купила ось такі три таких горщики. І один ось великий. Залишилось зрозуміти, де з утих насінь апельсин, а де лимончики. Ну, то так. Так, буду садити. Ось цей горшок коштував 8 євро. А ось ці по 3,55. Це мої чеки прокладали. Так, далі в нас був Нетто. А, і що я витратила в Теді? Першого разу 26,65, а другого разу 7 євро. Далі в нас Нетто. Я ось купила такі квіточки дівчатам в кімнату. Вони коштують, здається, 2,99 вони коштують. Далі я купила вафлі. Вони їх дуже люблять. Вони коштували, якщо б я їх ще знайшла, ці вафлі. Євро 39 вони коштують. Хоча в мене є вдома, в принципі, ця штука, щоб робити вафлі, але можна купити. Так, 800 грамів фаршу свиного-говяжого. Далі лимони. Це мені потрібно якраз для чаю. Далі в мене є ось такий набір по знижці, смузі. Я його буду завтра пити, це цілий день. В общем, цілий день я буду пити завтра смузі. Да. Далі в мене кока-кола. Емся випила кока-колу нашу, яка у нас була. Далі масло, олія соняшникова, вона коштувала 2,49, здається. Восьмичок. А, це спонжик, це старичок. Далі я купила водичку. Хай того буде. Далі я взяла два кабачки. Я хочу зробити оладки. Там Ніколь щось мучає Ему. Зараз вихватять і одна, і інша. Далі я взяла дві упаковочки малинки. Це якраз буде для сирничків і для млинчиків. І також дві упаковки творогу, сиру. Картопелька, далі насіння чиа, от баночку я одного не купила, треба буде вже купити, і хліб. Ітого я витратила
в нету 42,61 євро. Ось так. Зараз я буду швиденько розкладати це все. Також мені потрібно, зараз я зроблю цю суміш для Ніколь, щоб вона пила чайочок свій. Розкладу це, і мені потрібно нарешті зробити два відео, які я повинна була випустити ще там неділю, здається, так? Це з цінами відео на все порівняння і скільки що коштує. І також я зняла, мабуть, ще тижні два тому відео про німецьку школу і наші враження про неї через півроку після того, як ми її ми в неї навчаємося. І я вам скажу, що в мене трошечки краща думка, ніж про, наприклад, українську школу. Це лише моя думка, і вам чи миритися з нею, чи не миритися. Тому давайте приступаємо, прибираю зараз, і я вам покажу, як робиться ця суміш чаю. І так, що нам для цього треба? Ось така штука, щоб ізмельчити наш лимончик. Також вставляла дівчатам нові квіти. І полочки везде просто. Навіть пропустила ось цю одну штучку. Так, ріжу наш лимон. Трошки в мене тут підсохло є. Я його трошки зрізаю. Ріжу кубиками такими величенькими. Ось такі кубики. Що? Блін, вона не мене взяла, а лимон. Так, в мене вийшло десь півтори штучки. Зрізаємо жопки. Потім так, з другим таке ж саме робимо. Я б зробила, мабуть, навіть. Зараз подивимося, може ще третє додам. Далі в мене є ось такий класний імбир. Також його ріжемо. Не чищу. Також ріжем. Мабуть, трошки менші кусочки зроблю. Так. Так. Далі я додаю, мабуть, я не буду лимон ще один додати. Далі в мене є ось така куркума. Я додаю одну столову ложку. Туди. А може навіть більше. Трошки більше, ніж одну столову ложку. І далі я додаю смачненько меду родом з України, з Миколаївщини. Приветку. Я додаю десь 2 столових ложки туди ж. І це все будемо перебивати, перемелювати. Буде смакота. Так. Зараз у мене там запікаються нагетси. Сюди потрібно додати медку свіженького. Він у мене по всім, яким тільки можна було баночком розкласти, я його розклала. Навіть у відерку у мене було. Іду ставити. Робити магію. І згодом вам покажу.
І так, магію я зробила, ось перебила запчасті. Запах бомба, такий яскраво виражений смак. Далі я беру ось таку штучку. Зробимо, як було на відео. Просто я, наприклад, такий чай купую в магазині. Чому я буду купувати його в магазині, якщо я можу його зробити сама? Так. Перекладаю. Перекладаю, граненько там притрамбовую. Щоб вже ж воно все гарненько вклалося. Накрию, мабуть, харчовою плівкою, щоб воно, ну, щоб запах не стояв на весь морозильник. І ось так. Майже все. Залишку я зараз зроблю чайочок для Ніколь. Думаю, що їй, звичайно, не сильно сподобається, але щоб вилікуватись, потрібно лікуватись. І як показала практика, чим більше п'єш оце такого чайочку, а я його пила багато, коли хворіла. Тому що я була на роботі, мені потрібно було бути в тонусі, да, як то кажуть, працювати потрібно. Лікарняни не дуже сильно хочеться брати. То все. Так, вийшло десь приблизно ось так. Ось такі штучки будуть доставати. І коли там захочеться чаю, коли так. Ну, я, звичайно, я його трошки заморожу, ну не трошки, а гарненько заморожу, і потім перекладу це все у пакетик. У мене є класні зіп-пакети від IKEA. І я поставлю це все в морозилку. Так. Буду готувати чайочок, буду готувати обід зараз. Не знаю, звичайно, що там хтось буде, може доїдати суп вчорашній. Хтось пюрешку з беконом, до речі. У Ніколь школі їх навчили готувати пюре з беконом. Класно, дуже класно виходить. Так, тому хтось буде доїдати, там остання порція цього, остання порція ось супу і щось собі приготую. Бутербродом перекусю, мабуть. Хоча ні. Добре, готую далі. Сонечко яскраве дуже. Тому хочу вам показати, що я зробила. Ось. Раз. Два. Тут уже ось видно. Дві штучки в мене. І тут поки нічого немає. І ось тут невеличкі такі. Єсть. Квіточки, листочки. Це у нас всі йдуть цитрусові. Є 100% одна апельсинка. І, мені здається, усі інші лимончики. Але я вже не пам'ятаю, то все я ніколи збирала. Я пройшла в кабінет. Буду зараз робити відео та займатися там деякими своїми справами. Ось мій блокнотик, я вже його почала писати. Писати дуже багато. Для цього він такий товстенький. Тому приступаємо. Так, і всім привіт! Сьогодні вже субота. Я тільки що домонтувала відео.
з салатом із авокадо, нарешті поставили його на загрузку. І нарешті треба ж дописати влог. А в мене все ніяк не виходило. Ну, ми потрошку там кожного дня щось там десь знімали, допоказували. Тому так. Зараз я хочу приготувати, вибачте за трясучку, хочу приготувати кабачкові оладушки. У мене будуть цукіні, не кабачок. І це буде наша вечеря. Сьогодні на обід я приготувала суп із фрикадельками. До речі, давно ми його не готували. Трошки тато наш побачив на відео, ну, сказав, я також хочу. Це його улюблений суп. Сьогодні субота, як зазвичай, ми прибирали, готували. Зараз оце я згадала, що в мене там пралка допрала. Потрібно перекинути в сушку речі, щоб вони швиденько висохли. Ще в нашої сусідки приїхали діти. А вони такі коні-коні. Да. То трошки сьогодні зранку було весело, тому що вони вже поприкаталися, мабуть, я не знаю, о 7 ранку чи що. І о 8 чи о 8.30 вони вже гасали по сходам. Ну, таке собі я скажу. Тому зараз швиденько зганяю, поставлю, речі перекину. І будемо готувати оладки. До речі, рецепт оладок є у дівчат на каналі, саме цих. Ми їх готуємо вже не перший рік. Це вони... Рецепт це був... Господи, Ніколь бабуся книжку подарувала до її народження. Спеціально з травами, які можна давати і готувати для дітей від рочку, а то навіть там було розбито там від піврочку і так далі. І так, рецепт у мене це вже давно готую, я вже давно ці оладки. І тому сьогодні ми будемо також їх готувати. Вони вкусненькі, смачненькі. Може пару драників зроблю, щоб ну така прям гарна-гарна вечеря вийшла. А ще в мене салат з крабовими паличками, тому сьогодні пір на весь мір. Ми сьогодні щось постійно ходимо, щось тягаємо, щось гриземо. Перед цим я з'їла тост з горіховою арахісовою пастою разом з бананом. Перед цим я влупила чашечку чаєчку. Ми з'їли також шоколадку одну на трьох. Коротше, сьогодні субота, все дозволеності. Сьогодні можна все підряд їсти. Ну, а завтра їх відроблять. Тому добре, погнала я швиденько перекидувати дві речі. І так, цукінки я вже натерла. Мука, два яєчка, буде потім солька, перчик. На фоні в мене працює відео про Гаррі Поттера. Майже нічого не міняється. Предпочтення теж. Да. І того я починаю. Ой, я починаю все смішувати, готувати, жарити. І ми будемо вечеряти вже якби о 6:30. Гарного нам вечора. І так, ми вже повечеряли. Я нажарила цих оладушек з цукіні. Повечеряли, дівчата поприбирали на кухні, і я вже сидю, дописала опис нарешті до салату з авокадо. І зараз, мабуть, почну писати сценарій, так, і що мені потрібно для кулічиків з лимоном. Я їх так давно не готувала, це було давно. З тих пір пройшло вже 2 роки, так, і я нарешті буду готувати їх. Тому зараз почну готуватися. На цьому тижні, що буде в Німеччині, вже Пасха. Я буду пекти на цьому тижні. Ми з'їздимо, привітаємо Вовину колегу Кеті, в якої ми жили. Ну і самі будемо куштувати їх. Так що так. Тому дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.
Дякую, що ви з нами і залишаєтесь надалі. Всім пока-пока!